вилітає. Ворота Призуба. Це можна було просто прийняти і 2-1 розіграти перевагу в атаці гравців. Петровенко на Гребінника, Гребінник на Сірова. Сірий далі на Гребінника, хотить на Брасевича. Брасевич пробиває 1-1! Забиває Ірбін. Петровенко на Гребінника, Гребінник на Сірова. Сірий далі на Гребінника, хотить на Брасевича. Хопляє Іванюк на загору, Віктор приймає, пробиває 2-0, це рахунок, оформлює дубль Загора Віктор. Хопляє Іванюк на загору. Розного Олексій, гравець номер 8 у складі стіни. Передача Карпенка на Букіна. Букін відіграє на Кибенка. Сочинко. Удар! Єдиний стає рахунок. ФКГ забиває. Після того, як дало вийти Сочинко Андрію на ударний простір. Облокує цей удар народного Олексій. Гравець номер 8 у складі стіни. Передача Карпенка на Букіна. Букін відіграє на Кибенка. Сочинко. По чемпіонату удав Демотіга. І удар, і що у нас? М'яч в воротах, 1-0 стоїть рахунок. Віктор Затур зимового чемпіонату. Тривати характер 4-0 на 5-4. Призуб витягує поки що той матч. Загора на Загороднього. Загородній прибирає. Може пробивати. І забиває Максим. 5-5. Ну що, пан? Тривати характер 4-0 на 5-4. Призуб витягує поки що той матч. Загора на Загороднього. Забиває у нас Славутич. А времени не став. Залетів. Було б дуже круто, тому що хороша комбінація пройшла. Загородній вбирає двох партнерів і просто вхоче в хороші ворота. Неймовірний гол зараз у Загороднього. Він все зробив зараз просто на неймовірній швидкості і техніці. Якби зараз залетів, було б дуже круто, тому що хороша комбінація пройшла. Загородній. Адже команди рівно грають, чудово, не, скажімо так, не група. Вінський забиває, що роблять! Забиває у нас гравець Максимчук Владислав. Коментувати його просто, ну, дуже приємно, адже команди рівно грають, чудово, не, скажімо так, не група. І рахунок стає 4-1, Новіков один забиває, Красень м'я.
у нас стає. Комбінує знову. Сірий пробиває і м'яч в ворота! 2-2 стає рахунок. Ось так десь польового. Комбінують знову.